Надя – студентка третього курсу Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі. Вона – одна із тих, хто після пар залишається пекти та розмальовувати медово-імбирне печиво, щоб потім відправити його у зону АТО. Каже, їй подобається покривати помадкою пряники найбільше у формі рукавички та новорічної ялинки. Основою медово-імбирних пряників входить мед, масло, цукор, мука, також розпушувач тіста. А до помадки до нас входить білок та цукрова пудра. На схід солодкі пряники від тернопільських студентів відправляють не вперше. Христина Фецій – волонтер логістичного центру допомоги бійцям АТО, каже, для воїнів такі подарунки дуже цінні. Хлопці завжди тішаться таким подарунком, оскільки вони розуміють, що в нас є надійний тил, який завжди підтримує. Маленькі малюють малюночки, пишуть листи, трошки старші можуть своїми ручками зробити таку красу, смакоту для них. І вони відчувають, що вони мають заради кого воювати. Організатори такої акції – логістичний центр допомоги бійцям АТО та Тернопільський коледж харчових технологій і торгівлі. Кажуть, роблять це із власного бажання допомогти бійцям тим, чим можуть. Самі шукають гроші на продукти, дещо приносять з дому. Знайшли підприємця, який безкоштовно віддає їм коробки для пакування. На кожну таку упаковку наклеюють листівку із привітальними словами. Цього року у нас тираж 1000 пряників. Ми кожного року почуємо все нові та нові пряники. З цього року у нас сніговики та рукавички з'явилися. А минулого року були? Сердечка, ялинки. Чоловічки? Чоловічки, так, чоловічки були. Медово-імбирні пряники студенти відправлятимуть не лише військовим. Ними потішать і дітей-сиріт. Кажуть, за роботою час для них летить швидко. Ще зараз печуть зимове печиво, нищуються, як випікатимуть великодні паски.